розпочинаємо наші знайомства. І на цю сцену я запрошую нашого земляка з мальовничого та трудового села Андріївка Бучанського району. Його творча діяльність розпочалася ще з шкільних років, і жодне свято не обходилося без участі. А зараз він підкорює пісенні олімпи не лише на території України, а й далеко за її межами. І пісня його плине далеко-далеко. Дорогі друзі, зустрічайте на цій сцені Віталія Кукрмільцева. Доброго дня! Але попросив заспівати хлопців. А яку пісню?
Ой, важко. Пам'ятаю, при долині Кущолини. При долині Кущолини і почувши голос Віталія, вам було запропоновано прийти після репетиції, після пар на репетицію, так? Так, відразу після пар на репетицію я пішов і почув цей божественний звук баяна. Божественний звук, як гарно сказано. Там розпочалася творча співпраця з Миколою Даниловичем, композитором від Бога. Віталію, що ви можете сказати про Миколу Даниловича? Це дійсно композитор від Бога. І я дуже радий, що моє життя зійшлося з ним. Він написав мені дуже багато музики під пісні багатьох відомих письменників. І я задоволений їх виконую. А я додам, що сьогодні, дорогі друзі, Микола Данилович присутній серед нас у цьому залі. І так, ми хочемо бути виновним привітати, будь ласка. Дякую вам. Гордість нашої громади, Микола Данилович, музикою пісні, співає майже наша вся українська естрада. А ми слухаємо неповторний і чарівний голос Віталія Корнійцева з піснею Миколи Даниловича Гуценка. Як називається, Віталію? Тобі, матусе. Тобі, матусе. Ріка кидає доля все мене по світу, та рівна ніжна мамина рука завжди в дорозі може обігріти. Тобі, матусе, низько я вклонюсь, за те, що є ти, дякую я Бога, і де вливу до тебе повернусь, і припаду до рівного порога, і де вливу до тебе повернусь, і припаду до рівного порога. Давно не бачу маминих очей, і у смішку ласкаву і грайливу завжди чекає на своїх дітей. Коли ми поруч, то вона щаслива, завжди чекає на своїх дітей. Коли ми поруч, то вона щаслива. Тобі, матусе, близько я колюсь, любов'ю обійму.
І знов додому стежка привела, де розквітають мальви біля тину. З теплом у серці їду до села, і в подарунок я везу хустину. Адже він зміцнив ваші крила, дав перший політ. Ви співаєте пісні Миколи Даниловича, але вже і є автором власних пісень. Так. Що на душі, те й пишу. Це чудово, коли ви свою душу розкриваєте перед слухачами та глядачами. А від себе додам, що Віталій є лауреатом всеукраїнських конкурсів і фестивалів. Та навіть не це головне, а головне те, що у своєму серці він має безмежну любов і несе її до вас, наших слухачів. Зустрічайте на цій сцені Віталій Корнійцев. Разом до перемоги! В нашій країні біда розгулялась, в нашій країні від постріли. Вчора спокійно так спалось, а сьогодні помирать молоди. А сьогодні будинки без вікон, а сьогодні міста без людей. У підвалі доживає хтось віку, ну а в когось війна відібрала дітей. Нам потрібна перемога, нам потрібна ця земля. Я звертаюся до Бога, нехай зціліє Україна моя. Рідний край, де розбита калина, де не квіти, а могилий розкун. Але все подолає країна, перемогу ми зуміємо з тобою. Козацького роду, слухи світе і завжди пам'ятай, ми стояли, стоїмо за свободу, нам потрібна перемога і край. Нам потрібна перемога, нам потрібна ця земля, я звертаюся до Бога. Я тарану чую, дзвони забули, і країною лється луна. Перемога, ми її заслужили, прокидайтесь, скінчилась війна. Так, це наша перемога, захистила нас земля. Уже пережена Богом, Україно моя, слава Україні! Героям слава, а ми приходимо до того.